Українці вже добре знають, війна, яку веде проти нас Росія, точиться не лише на фронті. Гібридна агресія РФ розгортається водночас і на полі бою, і в інформаційному просторі. При цьому спостереження, що гірше справа у росіян на фронтах, то масштабнішими стають їхні інформаційні кампанії. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Акцент сьогодні ми робимо на інформаційній війні. Чи достатньо Україні перемогти військовим шляхом? Чи зупиниться російська пропагандистська машина після звільнення усіх територій України? І чи можливо отримати гарантії інформаційної безпеки? Ну, а говорити про це ми будемо, як завжди, з нашими гостями в студії. Сьогодні це Олександр Солонта, експерт Інституту політичної освіти. Вітаю. Максим Джигун, політичний аналітик. Вітаю вас обох, панове, тут. Вітаю. Дякую, що прийшли. І почати я би планував, напевно, з такого. Минулого року, а саме 1 вересня, секретар РНБО Олексій Данілов виступив в Києві. Це був міжнародний круглий стіл протидії дезінформації в умовах воєнних дій. І виступив він з резонансною, на той момент взагалі резонансною заявою. Цитую: «Україна перемогла на інформаційному фронті, який не менш важливий, ніж поле бою». Чи погодитеся ви з такою заявою пана Данілова, що Україна перемогла на інформаційному фронті, принаймні станом на 1 вересня минулого року? Ну, дозвольте, я розпочну. Мені видається, що казати про тотальну перемогу тут і зараз навряд чи ми можемо, але те, що Україна в перші місяці, особливо війни, зробила величезний поступ в тому, аби протидіяти ворогу на інформаційному фронту, ну, це очевидний факт. Росіяни відомі тим, що використовують пропаганду і свої наративи не один рік і не два, і вся їхня інформаційна машина, вона з'явилася не в 14-му з наступу на Україну, так, ні в 91-му. І те, що вони майстри цієї справи, те, що вони використовують найрізноманітніші інструменти, включаючи там НЛП, включаючи інші сфери впливу на суспільну свідомість, це факт. Але те, що Україна змогла приборкати свій, принаймні, інформаційний простір і не впускати туди так активно російські наративи, це вже є величезним досягненням. Але, знову ж таки, мені видається, що війна не виграна до кінця і на інформаційному фронті також. Пане Олександре, дивіться, якщо подивитися на інформаційний фронт за межами України, от широко, світово, глобально, то як виходить, що станом на минулий рік світові інституції, наприклад, Генеральна асамблея ООН, збираються там представники всіх країн світу. Їм потрібна інформація перед тим, як проголосувати, от що абсолютно, в Україні. Брифінги, так? Так, ну, тобто, от що відбувається? От по цій інформації видно, що вони на стороні України. Тобто там абсолютна більшість країн, там 4/5 країн світу, вони кажуть, ми розуміємо, що Росія зробила помилку. Ми засуджуємо її військову агресію. Ми взагалі вимагаємо від Росії, щоб вона забралася геть з України. Рухаємось далі. Бізнеса, міжнародні компанії, тобто всі фірми, транснаціональні компанії і так далі. Вони ж працюють там, да, одночасно там. Будь-який бренд, я ж просто, щоб без реклами абсолютно, в ефірі. Так, да, так, але ми знаємо, що є ті бізнеси, котрі зрозуміли. Мати бізнес... справу з Росією, це, вибачте за слово, зашквар для їхнього бізнесу в цивілізованому світі. Так, правда? Але якщо взяти от світові компанії, от взяти там тисячу світових компаній всіх так. світу, меншість вийшла з Росії. Тобто нам потрібно ще тут допрацьовувати. Тобто на рівні держав ми добилися голосування держави майже всі за Україну, там за винятком тих, яких прямо купила Москва. Чи це можна записати у перелік там справ до перемоги України? Да, це тобто, це про те, про що казав Максим. Я хочу підтримати про те, що от коли сказати, ми перемагаємо в інформаційному фронті, ми можемо так сказати. Сказати, що ми перемогли фінально, то перемогли як закінчена дія. Я от на простому прикладі держави і компанії показую різницю. Нам ще дуже багато потрібно зробити, щоб світові компанії покинули Росію. До речі, в цьому контексті не тільки ж про бізнес. Іде мова. Ми там кажемо, що такі величезні пропагандистські медіа, як Russia Today чи Sputnik, були заборонені в більшості західних держав. Але окрім цих двох великих майданчиків, є ще десятки менших, які продовжують працювати сьогодні. Про це ми будемо говорити, тому що я би хотів сьогодні розібрати, в тому числі, і як працює російська пропаганда, ну, принаймні, що називається, крупноблочно. Якщо підвести підсумок, хотілося б, щоб, коли ми маємо заяви там Данілова, інших секретарів, щоб ми мали і на 1 жовтня, і на 1 травня, абсолютно, і на 1 червня, абсолютно. І на 1 вересня цього року, підтримує абсолютно. Ще раз перемогли. Але наприкінці березня цього року пан Данілов зробив таку заяву, але трошки не таку. Він оприлюднив статтю під заголовком «Посіяти зневіру перемогу України – нова інформаційна кампанія Москви». І в ній, зокрема, пише, що зараз ми спостерігаємо розгортання Москвою однієї з найпотужніших інформаційних кампаній, починаючи з лютого 2022 року, спрямованих насамперед на ЄС та США. І мета – посіяти на Заході зневіру перемогу України. В результаті ми маємо за задумом Кремля
отримати підрив воєнної допомоги і примус України до перемовин з Путіним. Тобто Кремль не заспокоївся. Це правильно він говорить. Це правильно він говорить. В якому плані? Що, дивіться, коли вони спробували цими традиційними методами, от Максим згадав про те, що вони просто російські медіа створювали. Вони просто по всьому світу масово російське телебачення створювали. Їм показали на двері. Вони не збираються заспокоїтися. Вони не збираються. Тобто, наприклад, вони використовують такий метод, який взагалі дуже важко потім зрозуміти насправді, наскільки от ситуація. Вони беруть, купляють виступи певних людей з певною репутацією, або беруть певні повідомлення, які вони раніше сіяли через російське телебачення, вкладають у вуста давно купленим запроданцям або людям, які готові взяти за гроші і озвучити будь-яку річ або вбивають сенсації, так звані, для якихось відомих у світі авторитетних видань. Пробують зайти з інших дверей. Мені видається, що от, попри те, що ми створили такий демонізований образ росіян, які обмежені, які тупі, які нічого не знають, це не зовсім так, тому що вони також вчаться на своїх помилках і вчаться як на полі бою, точно так само і в інформаційній сфері. Власне, про те, що каже Олександр, що докладаються шалені зусилля зараз, аби зайти з іншого боку через лобістські структури, через підкупних журналістів, через опозиційні сили в різних країнах Європи, де, до речі, мають бути і Сполучених Штатів, мають бути виборчі кампанії, де в деяких місцях цього року, де буде в 2024-му, і власне через ось такі інструменти розхитувати ситуацію, намагаючись схилити терези все ж таки на свою сторону, розуміючи, що станом на сьогодні, ми подивимося по постачанням зброї, по голосуванням в ООН, по підтримці України взагалі глобальними світовими гравцями, вони програють, але не покидають спроб і, мабуть, ніколи не полишать, як мінімум за Путіна, досягти свого, принаймні в мінімальних якихось об'ємах. Дивіться, от вони виділили, абсолютно вірно, тільки як це виглядає в фінансах, в грошах, в практичних діях. Прошу. От вони виділили, наприклад, там пару десятків мільярдів доларів, все серйозніші суми світові, виділені були бюджети на телебачення, на радіо і на роботу російських інформаційно-культурних центрів, посольства, всяких русських мірів, русських домів і так далі. Вони виділили. Їм сказали, це ліцензії скасовуються, канали закриваються, русські доми там всякі і так далі згортаються і так далі. Ця сума грошей, яку вони планували, тепер вони дивляться, вони ж мало того, що вони цю суму зекономили на цих речах, вони її помножили. Вони її збільшили, бо війна, вони зрозуміли, що так просто Україну не візьмеш. І так далі. Вони помножили і почали заходити з інших дверей. Тоді знаходити опозиційні структури і казати про те, що слухайте, ми вам поможемо там з фінансами, ресурсами, різними зв'язками, вашому бізнесу сприятливому і так далі. Але ваша задача критикувати владу вашої країни, в тому числі за те, що ви допомагаєте Україні замість, наприклад, такий наратив вони посіють, замість того, щоб змушувати їх там десь у світі сісти за стіл перемовин. Причому вони не говорять, що ми би хотіли протидіяти вашій допомозі Україні. Вони говорять інше. Вони говорять, чекайте, ваші платники податків мають право на те, щоб ці гроші, які вони там платять в якості податків, йшли до них у там як державні послуги і так далі. Здавалося, абсолютно раціональні тези. Так, абсолютно раціональні. І коли навіть їм сказати, що люди, ви щось не те кажете. Ви знаєте, слухайте, у вас демократія, у вас може бути інша точка зору. Ви не згодні, скажіть про це. Правда? Це подібна історія до тієї, яку нещодавно я спостерігав за канадським медійним простором, коли дружина російського опозиціонера Карамурзи, яку нещодавно посадили там на максимальний строк для Російської Федерації 25 років за там підрив державної безпеки. От його дружина, приїжджаючи на комітети в Сполучені Штати, потім в Канаду, почала розповідати про те, що винен же ж насправді не російський народ, а винен Путін. Тому давайте будемо боротися з Путіним. А проти суспільства не будемо вводити санкції, тому що вони просто стали жертвами пропаганди. Точно так само і на іноземних ринках стосовно їхньої фінансової допомоги. А хіба у вас, американці, не вистачає проблем, а у вас, європейці? Подивіться, зараз наслідки ковіду, які ціни на економічні енергоносії. А ваші уряди допомагають Україні? Тому давайте будемо перепрофільовуватися і шукати якісь спільні точки дотику. Але найбільший програш, який був у Росії, і це перший бар'єр, який треба буде найбільше витримати, і тоді можна буде подолати всі наступні ризики. Найбільший програш, який Росія зробила, це те, що вона спробувала показати, що це війна внутрішня, чисто українська,
але паралельно назаявляла, наговорила, написала на танках, грубо кажучи, на Берлін і так далі, дала стільки підстав задуматися про те, що це серйозно війна проти всього європейського континента, що це питання за відновлення, і масштаб такий був великий, вони оце от ці дії про те, що підемо під Київ, потім під Київ відступили, тобто вони винесли цю штуку з локального конфлікту у загальноєвропейську війну. Тобто весь Євросоюз сприйняв, вся європейська спільнота вони сприйняла. Вони надто швидко зняли кришку з того всього і відкрилися. Спалилися, правда, абсолютно. От, а наші дійсно, допалили. Це дійсно правда, да, це дійсно правда, що це війна проти всього європейського. Але вони так думали, що вони так легко пройдуть Україну, що вони так швидко про це заявили, а потім вчасно не відкоригували цю, власне, свою інформаційну політику. І вийшло так, що у Європі величезна кількість наших союзників розуміє про те, що та вже не йдеться насправді про Росію і Україну. Йдеться про Росію і весь цивілізований світ. І в цьому плані це Росія точно програла станом на минулий рік, але вона пробує це повернути назад, вона основні зусилля кидає на спробу локалізації тепер конфлікту. Помітьте, вони дуже обережні в будь-яких заявах, що стосується будь-загалом якого простору загальноєвропейського. Вони там вони не підкреслюють про те, що якісь там на Берлін підемо, чи що, вони навіть спікерів своїх позатикали рти про те, що підемо на Берлін. От вони все більше і більше намагаються розказати, що це просто пострадянський конфлікт, що це конфлікт, і ця навіть теза, яку вони вкинули через посла Китаю у Франції, вони намагаються, що це наче як конфлікт пострадянського простору, що це внутрішньо... Пострадянські республіки не мають суб'єктності. Що це так, всередині так? Радянського Союзу якась війна відбувається, колишнього Радянського Союзу. Вони намагаються відпетляти, грубо кажучи, від цієї загальноєвропейської адженди. А коли згадати, як все починалося, подивитися, що спікери несли на російському телебаченні і по всьому світу розмовляли, то було відчуття, я думаю, у кожної країни, Польщі і Німеччини, Чехії, і Австрії про те, що мова йде про повторення спроби відновлення реставрації Радянського Союзу. Скажіть, будь ласка, в який момент, чи був якийсь момент, який можна позначити, як от Європа, бодай не вся, але багато хто в Європі, в Штатах прокинулись? Демонстрація Бучанської трагедії була другим етапом. Перший етап – це коли зайшли російські війська і показали світові медіа, що в Україні почали широкоштабна війна. По-перше, в світі в голову не налазило, в інформаційній картинці, що таке може бути. Сучасному і в цьому світі, плані так, дуже чітко показалась різниця між нами, світом і Росією. Для Росії, яка пережила стерти Грозний, просто стерти, ну, знищити цілий народ Ічкерію, поработити його. Росія, яка заходила в Сирії і роками в Сирії знищувала населення, будинки, в Аполло, в ноль цілі міста знищували. На Донбасі, що вони зробили? Ковровий злочини. Бомбардировки, так? Так, злочини, коврові бомбардування. Злочини, які вони зробили по Донбасу. Понизило їхній рівень розуміння взагалі того, як сприйме цивілізований світ в інформаційному плані, все, що вони зроблять в Україні. Але ж вони намагалися перекинути той кейс. Вони намагалися видати, що це фейк, це там трупи, це актори, пам'ятаєте, таке звичайно, було? Якийсь надзвичайно масовий, правда, фейк, який зовсім неправдоподібний як фейк. Так? Ну, це реальне життя, це були життя, такі, як вони самі кажуть, нільопої тілодвіження, тому що вони ні до чого не призвели. І справа в тому, що мені видається, в момент, коли відбулася трагедія там Бучі, Ірпіня і інших міст навколо Київщини, які звільнили, до того моменту, в принципі, українська влада була більш договороздатною із Росією. Насправді готувалися якісь рішення, принаймні для замороження конфлікту. І ви пам'ятаєте, яка риторика була, що ми можемо відмовитися частково від вступу до НАТО, ми готові на інші якісь гарантії безпеки. Ну, тобто, були в принципі, іноді такі тези, так. Україна була готова на те, аби йти на якийсь компроміс. Але от саме кейс Бучі, він перекреслив взагалі попередні будь-які домовленості і зробив їх просто неможливими. Ну і, власне, про те, що каже Олександр, дійсно, що за допомогою всіх попередніх своїх злочинів і звірств, які вони робили, вони просто відвикли від того, що суспільство може гостро реагувати світове на подібні їхні злочини. Тому що світ це не Росія, де телебачення державне може перекрити будь-який інформаційний привід і змусити людей мовчати. Світ працює по-інакшому, і велика хвала, до речі, міжнародним медіа, які попри загрозу для себе, для свого здоров'я, висвітлювали тут з першого дня події і показували їх вільному світу. Ну, грубо кажучи, коли, да, абсолютно вірно, наприклад, Associated Press, ваші колеги в Маріуполі, які передали кадри. Розумієте, коли там відбувається в Бучі і Росія пробує закинути, що це типу не зовсім правда, що це якась постановка і так далі. А в цей момент журналісти Associated Press передають кадри, що прямо зараз онлайном відбувається в Маріуполі, в тій же самій Україні, да? І паралельно міжнародні журналісти CNN, BBC і так далі доїхали до Харкова і показують, що відбувається на Салтівці.
А це одночасно все відбувається. То знаєте, можна 100 раз розказувати, що в Бучі, Припіні щось не так, а журналісти разом з військами рухаються до кордону і бачать, що відбувається, грубо кажучи, в колишньому Іванківському районі. Да? Тобто вони заходять далі, вони йдуть під Іванки, вони дивляться, що в Чернігові, вони йдуть далі, що відбулося в Сумах, ну, тобто в понівечених громадах. Справедливості заради, мої колеги теж працювали онлайн. Все. Я розумію, що в світі ми зачепили. До речі, ваші колеги дуже часто зробили роботу для цих багатьох, якщо чесно говорити. Колеги українські. Так, медіа було, дуже часто було, зробили всю було. Сировину, абсолютно, з якої міжнародні медіа зробили продукт, абсолютно, якщо чесно говорити. Але ми запитували про те, чому в світі так сталося. Тому що світові медіа це зробили, світові бренди під цим підписалися, вони це перевірили, вони побачили, що це правда. А люди у світі, які звикли жити без війни і з думкою про те, що, можливо, ми не будемо повторювати Другу світову війну. І кожна нова війна в новому світі сприймається як величезне нерозуміння того, чому взагалі вона ця війна відбувається. Так. Побачили масштаб. Ще, от, до речі, в контексті Маріуполя і світлин звідти, які були, пам'ятаєте, як наші захисники Маріуполя запускали прямі ефіри, маючи там доступ до Старлінків чи інших засобів зв'язку, і розповідали в прямому ефірі, як вони захищають фактично повністю окуповану територію з невеличким островцем свободи і української державності. І мені здається, що цей кейс, він якраз є ще одним підтвердженням того, що масовий розголос і масштабування проблеми, і масштабування того горя, яке відбувається в Україні, воно зіграло ключову роль, тому що люди іззовні, вони дивились на це як просто шоу в прямому ефірі, якого вони не могли б побачити в іншому будь-якому випадку. Скажіть, будь ласка, от тоді мене... Так, прошу. Я дуже хочу спростити, але це в інформаційному плані буде просто дуже зрозуміло усім. Так. Росія прорахувалася у швидкості. Вони думали, це буде дуже швидко. Ну так, 3 дні, Київ за 3 дні. 3 дні і так далі, багато дурниць вони всяких понадумовили. 3 дні, 3 місяці і так далі. Але саме ключове, бо якщо взяти абстрагуватися від вторгнення, Буча і так далі, загалом вони попали, чому вони програли перший етап інформаційної війни. Тому що вони думали, це швидка історія. У цій швидкій історії картинки змінюються, події змінюються і так далі, і так далі. Ну була історія в Україні, ну якось перегорнулося. Так, кліп. А сталося, що це довго, а в сучасному 21 столітті це означає війна в прямому ефірі. Так. Бо коли в кожного, хто є інтернет, у кожної бабусі, яка бачить російську колону через свій балкон, і от власне, вона показує. Українці зорієнтувалися швидко. А українці інформаційне суспільство. Ми інформаційне суспільство. Тобто ми зберегли інформаційний простір в Україні. Маємо проблеми, там можемо дискутувати, але по суті ми зберегли інформацію. Ми маємо інтернет, мобільний телефон, абсолютно, маємо телебачення, маємо телеграми, ми маємо сайти, ми маємо редакції, ми маємо локальні медіа. Да, ми маємо там певні перипетії на національному рівні, але по суті ми залишились інформаційним суспільством. Ми ввели воєнний стан, у нас є обмежена комендантську годину, у нас є самоцензура, що ми не показуємо українських військових. Багато чого ми врегулювали в законах, багато чого, але ми не зажали українців. Тобто, насправді, по великому рахунку, у нас навіть є певні медіа, які вибухнули навіть в Україні. Так. Світові медіа ми запустили всі. Я не знаю жодного випадку, щоб якесь світове медіа, маючи нормальний статус, було відмовлено від акредитації. Тут переповнено було з усіма. А що було? Є зараз? Вони досі живуть. Я розумію, ну зараз вони роз'їхалися з Києва по регіонах, так, дуже часто показують, що в Херсоні йдуть, як прямо зараз злочини росіяни роблять, що в Запоріжжі і так далі. Так. І це все підтримується. Але вийшло, що це війна в прямому ефірі. Війна в прямому ефірі в довгому вигляді. Ще от, якщо можна, прошу, слів, щодо війни в прямому ефірі і того, як досі ви кажете, що журналісти світових медіа живуть в Києві, живуть в регіонах і демонструють те, що відбувається. Проблема в тому, що як піарник я можу сказати, що будь-який інформаційний привід, він має термін придатності. І цікавості, що найголовніше. Теж як новинник, ви підтвердите, як політолог, експерти, ми також це знаємо. Тому те, що в Україні через рік, навіть більше від початку війни, досі зберігається глобальний інтерес з боку світової спільноти. І глобальний пул журналістів. Шпальти іноземних медіа виходять з українськими світлинами, від українських репортерів іноземних. Це є ще раз свідченням того, що... інформагенції завели окрему вкладку на вебсайтах Ukraine, да? І скажімо, Голос Америки вирішив зробити тут регіональний центр. Якщо не помиляюсь, New York Times також планує тут формувати
формувати свій штаб, який буде східноєвропейські події висвітлювати із київської редакції. Так, і от редактор мені підказує, і всі випуски новин на провідних каналах починаються з України. Це означає, що тема топ. Абсолютно. І це взагалі якась парадоксальна історія, яку не бачили, мабуть, інші війни. Але те, що Україна може через такий тривалий час зберігати інтерес до себе, яка вміє переконувати наших партнерів не тільки в інформаційній підтримці, але й у військовій, але й у фінансовій, це також є величезною нашою перевагою, якою не можуть похвалитися росіяни. Тому що там, до речі, якщо продивитися, рейтинги пропагандистських шоу, вони значно знизилися. Сьогодні люди дивляться Якубовича із його, яка там у нього програма, добре, що вже ми її не пам'ятаємо, чи інші якісь розважальні речі, а от Скабєєви, Соловйови, там інші пропагандисти, вони вже залишаються на задворках, і вони радше є фоном, аніж основною темою для росіян. Скажіть, будь ласка, я повністю з вами погоджуюся стосовно війни в прямому ефірі, але чому це не спрацювало 2014 року? Ну, по-перше, тому що був відсутній масштаб широкомасштабного, розмір. Тоді це було легко видати за регіональний, оцей внутрішній, там щось якісь незрозуміле. Ну, я нагадаю про те, що тоді вторгнення почалося одночасно з тим, що у нас тут на Майдані розстрілювали людей. Розумієте, да? Тобто, що показує світові медіа про Україну? Так. У нас тут стріляють людей, у нас тут трагедія. А вони в цей момент, зелені чоловічки, вежливо заходять. Був інший інформаційний привід. Ну, по-перше, інший інформаційний, це старт зовсім масштаб інший. Зовсім, масштаб, да? Тобто, це Крим, в цей момент в Донбасі не відбувається цих зелених чоловічків, тобто, вони по шматочках. Другий момент. Хіба ми від самого початку, грубо кажучи, заходять російські війська, ми з першого ж дня відбиваємося і стріляємо? У нас перед цим Януковича і російські різні агенти, які очолювали СБУ, контррозвідку, Міноборони, російські прямо громадяни, ФСБшники, разом з Януковичем евакуювалися в Росію. Залишився роз'єднану, розхристану, розкоординовану і так далі, і так далі. Євромайданні політики заходять, намагаються, ну, якби більш-менш взагалі інституціоналізувати процеси, як такі. А широкомасштабне вторгнення того масштаба, воно триває. Тобто вони в цей момент вони захоплюють наші військові частини. Але ж, ну, я до того, що от ви згадали армія Маріуполь. Армія відсутня, спецслужби відсутні, абсолютно, бої відсутні. Але потім була оборона ДАПа, так? І наші там, мої ж колеги, двоє, Руслан Смещук, Сергій Дубінін, оператор, вони там були в ДАПі. І вони транслювали картинку, там, я вже не знаю, возили, передавали якимось чином звітам. Але ці кадри все одно так сильно світ не схвилювали, як пізніше. Не скажіть. Мені здається, уже коли почалися широкомасштабні повноцінні бої, з аеропорта починаючи, почалася ще в травні місяці 2014 року, ми були, може, не кожен день, але ми були в усіх світових медіа. Може, не завжди ми були, коли ми були в світових медіа, не з нас починалися новини. Але дуже багато випусків Євронюз, BBC і так далі почалися з України. Тоді, коли ми оборонялися, світ дуже нас тоді поважав, інформаційно висвітлював, інформаційно показував. Я думаю, що все ж таки причини, чому тоді інакше дещо була картинка, вона полягає в трьох моментах. Перше, це дійсно масштаб, який відбувся. Тобто, в 2014 році, на щастя, не відбулося наступу із десятка областей України, та, які швидко дійшли до столиці європейської, фактично. По-друге, це масовий громадський спротив, коли не тисячі, не десятки тисяч військових, а кожен громадянин намагався зупинити російські танки руками, і ці кадри облетіли світ. І, власне, на цьому ми змогли вибудувати українську позиціонування, українську головну якість. Сьогодні сміливість. Україна є головним експортером сміливості у світі. І це величезне досягнення, попри горе і драму, яка принесла нам війна, це величезне наше суспільне досягнення. І третя причина, я думаю, вона ж все ж таки в тому, що європейці і взагалі наші партнери, вони відчули, що війна наблизилася до них. Тому що Крим, Донбас, вони були доволі віддалено від них, і вони не відчували для себе загрозу. А коли наступ відбувається на столицю держави, коли буквально ось уже з'являються кордони Молдови, коли інших країн європейських... Коли вже немає двозначності, якби, пам'ятаєте, як вони казали? Все не так однозначно. І світ перестав бути в сірих тонах, тому що Росія з 2014 року масово намагалася продати світу ось цей концепт, що все не так однозначно, включаючи свої потуги і лобістські, і корупційні, і всі решти, для того, аби сказати, що це дійсно внутрішньо український конфлікт, це громадянська війна. От зараз цього зробити не вдалося, тому що наступала регулярна російська армія. Те, що Путін перед цим якби освятив цю війну і сказав, що він буде наступати. І відбулося багато інших процесів, які, власне, не залишили іншого виходу світу, аніж підтримувати Україну і кидати всі свої зусилля, інформаційні в тому числі, для підтримки нашої. Мені дуже симпатичні ці думки. В принципі, я погоджуюсь з цими аргументами, все вірно. От я би хотів додати лише два акцента. Акцент перший про те, що дійсно
дійсно, тоді він використовував наче проміжкові фільтри. Зелені чоловічки, які потім виявились його. Так, ДНР, так. ЛНР, яке типу не наше. Да. Да, типу не наше, але ДНР, ЛНР, типу з нами. Скає, а тут пряме. Тобто пряме, він прямо показує. Це світ дуже сильно вражало. Скинуті. І так далі, і так далі. І другий момент. Світ ще також сприйняв про те, що це порушення домовленостей із світом. Після Мінська-1, Мінська-2, спроби переконування, що ми тут можемо Північний потік, Північний поток-2 і так далі, у них було відчуття, що вони теж домовленість. Вони теж сторона домовленість, вони теж ті, хто є гаранти. І тут Путін ламає домовленості з нами, окей, але і з ними. І вони зовсім по-іншому це висвітлювали. Панове, і ще один важливий аспект, який не є сам собою інформаційною війною, але я би сказав, що він десь там на стику, десь поміж гарячою війною справжньою і інформаційною. Я впевнений, що ти зараз будеш про щось інше говорити, тому я зараз це вставлю, вибач. Ні, просто... Знаєш, що я на стику, що на стику, де ти зараз переконаєшся, на стику також, але прямо на інформаційну хвилю впливало, коли мільйони українців стали біженцями. І по всьому світу, окрім того, щоб піти за матеріальною допомогою, виходили на площі, показували так, на вулицях так, про те, що ми так, тут є. Так. Воно з одного боку наче як не інформаційне, так. Бо це пряма дія. А з іншого боку, вона теж кадрами показала масштабність мільйони. Цього не було у 2014-2015 році, щоб масово люди з Донецька, Луганська, Криму по всьому світу роз'їхались. Вони дуже там сподівалися про те, що це буде ненадовго. І дуже величезна кількість людей потім виїжджало з тої території роками. Величезна кількість людей мали сподівання про те, що буде деокупований Крим, Донецьк, Луганськ. Зараз люди змушені були біжати по всьому світу. Вони роз'їхались по всьому світу по великих містах, вони вийшли на вулиці, вони показували картинки. І, можливо, це, до речі, один із засобів, яким чином ми можемо і на наступних етапах перемагати. Тому що потім люди, відповідно, мали вирішувати свої побутові питання за кордоном, люди мали адаптовуватися. Далі. Зараз більш-менш частина або вернулась в Україну, або адаптувалася там. Вони вже тепер там мають заробляти гроші, щоб нам тут допомагати на перемогу. А з іншого боку, там робити роботу. Вони повинні там інформаційно бути учасниками цієї роботи. Це не прямо вони медіа, але нагадую, так, у нас так, в сучасному світі кожна людина з смартфоном – це медіа. Точно. Абсолютно точна теза. Насправді, я про ще одну, про ще один різновид навіть військ, я би сказав. Це абсолютно, це cyber-warfare, так, кібервійськові операції. Російські хакери. От вчора, готуючись до програми, я просто заліз і забив в Гуглі найбільші, там, десятка найсильніших хакерських груп. В цій десятці їх там мені надав, це відкрите джерело, NordVPN, є така компанія і так далі, вони роблять рейтинги. З цих десяти три були точно написані, що то є російські, асоційовані з Росією, принаймні точно. А Google нещодавно, 17 лютого цього року, видав The Fog of War, туман війни, звіт про діяльність хакерів. І там, зокрема, йшлося, що існує прямий зв'язок між військовими інформаційними і кібератаками ворога, що відповідає прийнятій в РФ концепції гібридної війни. 5 хакерських груп, вибачте, то був не Google, зараз Google, це цитую, атаки на Україну та країни НАТО проводять 5 хакерських груп, пов'язаних з російською владою, причому від початку Великої війни. Кількість атак на українських користувачів зросла у 3,5 рази, на користувачів в країнах НАТО у 4 рази. Тобто російські кібервійська через інтернет загрожують не лише Україні, вони загрожують і країнам НАТО. Більше того, їхня діяльність – це не просто пропаганда, це діяльність, котра цілеспрямовано скерована на те, щоб завдати шкоди. І до чого я це веду? Логіка вскрилася, абсолютно стала прозорою, починаючи з жовтня минулого року, коли ворог почав атакувати ракетами нашу енергетичну інфраструктуру. Справа в тім, що замічено, що перед атаками ракетами йшли хакерські атаки на той самий український енергетичний сектор. Тобто хакери і ракетні війська російської, не скажу це слово, федерації, діяли разом. Як єдина зброя чи армія? Питання – то чи треба, чи час настав ставити питання, що російська пропаганда – це така сама зброя, тільки виглядає по-іншому? Безперечно, мені видається, що і причина, і сам факт цієї війни, скажімо, великої, як ми її називаємо, та з 24 лютого, вона відбулася не в останню чергу через опрацювання російського суспільства. Якби не було такого рівня підтримки воєнних дій Росії проти України,
то, вочевидь, Путін не наважився б цього зробити. Ми знаємо, що Путін – це людина, яка надзвичайно любить життя, яка ховається в бункерах, яка хоче вижити будь-якою ціною. Якби він розумів, що наступ на Україну може принести для нього безпосередню небезпеку, він би на це просто не наважився. Але ми розуміємо, з іншого боку, що Путін роками планував цю операцію, і це фактично головна справа його життя зараз. Він пішов ва-банк. І пішов він саме через те, що суспільство його глобально підтримує. Мені здається, саме через це зараз у нього трошечки дисонанс внутрішній, коли він каже, що ось же ж ця священна війна, яку я для вас, громадяни мої любі, створив, і діти воюйте, а вони масово виїжджають за кордон. Так. За різними оцінками, від 600 до мільйона росіян чоловічої статі виїхали із Росії після оголошення першої хвилі мобілізації. Тому це підтверджує факт, з одного боку, про те, що Путін готувався заздалегідь до війни через інформаційні операції. З іншого боку, про те, що саме в такий спосіб, скажімо, своїх громадян шпигуючи, він розраховував на їхню підтримку, але її абсолютно не отримав. Це дивина для нього, але це факт, з яким ми маємо справу зараз. Ну, тобто, пропаганда є частиною, принаймні, якщо не зброї, то якихось агресивних зусиль, скажімо так, агресивної політики. Так? І, ну, напевно, з цим щось треба робити. А справа в тім, що ми з вами на початку розмови говорили, що іноді російська, в даному випадку російська пропаганда, подається під соусом іншої точки зору в демократичному суспільстві. Чи не означає це, що демократичне суспільство в такому вигляді, як воно є, є абсолютно незахищеним перед такого штибу пропаганди? Ну, давно відомо про те, що демократія – це дуже погана форма правління. Але краще нічого немає. Краще немає. Розумієте, в демократії як виходить? Що дійсно, з одного боку, наче якби дві, мінімум три-п'ять точок зору є, і виходить, що завжди шпигуни, запроданці, агенти, когось можуть наговорити, вкинути певні речі, розсваритись, зіткнути лбами і так далі, вкинути в інформаційний простір те, що є неправдою, завдяки тому, що є розбалансованість думок. А з іншого боку, якщо авторитарний режим або диктатура, то як вийде? Одних купив, а іншої альтернативної думки немає. І виправити помилку вже й не можеш. І ми бачимо, до речі, як це цікаво у світі. Чим більш країна демократична, тим більше ймовірніше, що вони розібралися в ситуації в Україні. Якщо взяти топ демократичних країн, там, де є і розвинута економіка, і права людини. Тобто, от люди нормально себе відчувають, як з точки зору матеріального, так і з точки зору от вільно себе поводити і так далі. Чим демократичніша країна, тим більше рівень підтримки України. Тобто, незважаючи на те, що демократія дійсно там, в усіх цих країнах, у російських є посольства, консульства, російські громадяни, агенти, усюди вони шукають підкупити можливість опозицію, лідерів думок, блогерів, популярних шоу-зірок, журналістів, в тому числі. Це навіть не аргументи діють, а просто лайки. Так, да, так. Да. Ну, тобто, от по-всякому, вони по-різному заходять, починаючи там просто по іншу там ситуацію, закінчують заплатити. От різне застосовують. Але тим не менше, ми бачимо, що чим більш розвинута демократична країна, тим більше рівень підтримки України і тим більше рівень осуду російської агресії, і тим більше вони покидають кампанії російські іншими ринок. Словами, саме демократичний устрій, саме демократичність країни і є кращою. Вона якби, все одно дозволяє розібратися що фейк, так. Да, що правда, а що брехня. Доступність інформації. Якщо ми дивимося саме на випадок цієї війни, то можемо сказати, що ну в Білорусі авторитарні, та в них ніби порядок денний зрозумілий, вони на стороні Росії, вони підтримується вторгнення, принаймні на рівні держави. І в чому тут особливість? Вона в тому, що для того, аби домовитися із авторитарним режимом, достатньо говорити з однією людиною, з лідером. І якщо з ним є домовленість, то потім на медіа спустять, і вони це все покажуть в потрібний спосіб. Якщо говорити про домовленості з демократичними суспільствами, то потрібно домовлятися кожною людиною окремо, з кожним громадянином. Це абсолютно нереально. Тому за рахунок того, що є плюралізм думок, за рахунок того, що є різні позиції. Але разом з тим, ці позиції конструктивні, вони перевірені фактами. І, скажімо, ну, в європейських державах, в західних суспільствах у них доволі розвинена вся система факт-чекінгу, в них є відповідальність медіа за те, що вони роблять. І, власне, цікавий приклад зі Сполучених Штатів. Ми знаємо, що нещодавно пропагандист американський, не побоюсь його так назвати, Карлсон, який працював роками на Fox News, був позбавлений своєї посади. Абсолютно, чому його позбавили посади? Тому що демократичне суспільство, в якому може бути позиція іншого медіа, такого як Fox News, яке доволі контроверсійні завжди заяви робили, вони отримали шалений штраф за розповсюдження неправди і пропаганди. І заплативши його, зрозуміли, що шлях, яким вони йшли до цього, з подібними пропагандистами, які вкидали проросійські наративи, він точно не є їхньою ситуацією. Панове, це абсолютно, ну, я пристаю на ваші тези, ви не протиречите один одному, і я так само. Україна – демократична країна. Це точно, ну,
Чи ми розібралися з цим? Чи ми вибудували за оцей рік, принаймні, запобіжники? І головне, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, що для нас буде означати, ну, принаймні, проміжну перемогу? Ми зможемо убезпечитися від російської пропаганди? Дивіться, для мене особисто Україна – це країна, яка буде демократичною країною, або країна на шляху до демократії. Окей. Я завжди кажу про те, що от чим, от в День Конституції в нас там буде скоро, от в червні, да, будемо говорити, в Конституції написано «Україна – демократична країна». Так. От написати одне – виконати, домогтися виконання. У нас є багато законів. Да, да, у нас є багато законів. Так. Тобто, насправді, по-перше, це треба розуміти, що дійсно, чи ми будемо більш демократичніші, чи ми будемо більш децентралізовані, самоврядні, самоорганізовані, громадянське суспільство, свобода слова, права людини. От чим ми більше будемо в цьому плані демократичними, як відкритими, як суспільство, тим дійсно легше ми будемо розбиратися, доведено іншими країнами. Це зрозуміло, що нам потрібно дійти до кінця цей шлях. Другий момент, коли ми його паралельно доходимо, нам паралельно треба оборонятися, нам потрібно розуміти, де які обмеження на час воєнного стану можуть бути. Певні обмеження мають місце, так. Вони можуть мати місце. Мені, наприклад, важко зрозуміти, навіщо там комендантська година, грубо кажучи, там на заході України доведено Закарпаттям, що це обмеження зайве. На Закарпатті відсутня комендантська година і наче все нормально і так далі. От, наприклад, це обмеження можна подискутувати, але мені, наприклад, абсолютно зрозуміло, чому було обмеження, коли російські війська підійшли до Києва, коли комендантські години були по кілька діб. І мені абсолютно зрозуміло, чому ця комендантська година повинна бути у всіх прифронтових областях. Ну, от простий приклад. Угу. Тобто певні обмеження демократії, поширення інформації і так далі, вони абсолютно логічні. Ми вже згадували про самоцензуру, коли ми самі розуміємо, що цього не треба фоткати, показувати. Коли ми самі розуміємо, про що деякі речі не треба озвучувати і так далі. Тобто, по-перше, має вирости серйозно наша демократична культура. Коли ми таке демократична культура? Як ми будемо одним набагато захищеніші від будь-якої російської пропаганди всередині країни, від будь-яких фейків, спроб нас розсварити, розказати нам неправду і так далі? Демократична культура. А ці спроби ведуть? Вони будуть. Вони будуть весь цей час, бо пропаганда – це один із інструментів. Наприклад, Росія ставить собі завдання в рамках зараз пропаганди всередині України переконати українців про те, що нам не треба звільнення всіх окупованих територій, що нам не потрібна повна деокупація. У нас є багато українців, які кажуть, нам простір нашої... Ну, може, ми віддамо... Да, простір нашої свободи – це наша незалежна Україна, да? У нас є ще й українці, які кажуть про те, що стоп, ну, раз ви перші почали, то ми згадаємо, хто заснував Москву, чи я Кубань. Так, і як ви Слобожанську Україну вкрали у нас половину. Тобто у нас і такі українці є, але більшість українців об'єднані, як ті, що згадують про Кубань і Зелений Клин на Владивостоці. Да, ну, починаючи від цих українців, закінчуючи тими українцями, які дискутують, чи треба, чи не треба іти там до кінця, забирати там військову агресію, там Донецьк, одні, Луганськ там дискутують, Крим, там деякі речі. Але, бо питання про жертви, про ціну наших людських втрат. Але всіх нас, незалежно хто якої думки, об'єднує думка про що? Про те, що, в принципі, є 27 регіонів, включно з Севастополем і Донецьком, і для нас бажаний варіант закінчення миру, війни і миру, настання миру, це наша Україна вся єдина. Незалежність, це теза симпатична і подобається всім. І щоб це визнали, в тому числі наші вороги, про те, що більше війни не буде. Це дуже симпатична для нас теза. А ворог намагається навіть в цій тезі розхитати нас. Ворог намагається розхитати з 2014 року, а зараз особливо посилено на фоні інформації про те, що українські воїни, які власне і проривали інформаційний фронт завжди у світі, що українські воїни готуються звільнити ще ряд наших сіл і міст, а вони намагаються переконати, що вам того не треба, українці, що не варто, що можливо варто не... А глобальна їхня думка була яка? Що нам, українцям, не варто обороняти Україну. Так. Проте глобальна їхня інформаційна спецоперація, пропагандистська, до чого взагалі в фіналі, до чого б вони хотіли дійти? Вони би хотіли зламати нашу волю і наше бажання захищати своє. Я зі свого боку вважаю, що... Буквально 2 хвилини залишається. Так, я вважаю, що за цей час війни, трохи більше, ніж рік, українське суспільство, воно глобально трансформувалося, і воно точно не буде таким, як воно було до початку війни. Ми дещо були наївними, ми могли там розсварюватися навколо якихось дуже другорядних речей. І здається, що зараз от ця історія стала абсолютно не на часі, і ми подорослішили глобально. І те, як ми змогли об'єднатися в критичний момент, ось це відчуття і ця впевненість, вона повинна нас горіти і надалі.
чи перестане бути Росія в інформаційному плані для нас загрозою після закінчення цієї війни, я впевнений, що не перестане бути загрозою. Ми далеко не маємо забезпечити нашу безпеку. Ми не маємо від цього далеко десь шукати і придумувати новий велосипед. Подивимося на досвід повоєнної Німеччини. Там денацифікація глобально відбулася через 20 років після закінчення війни. І відбувалася тоді, коли народилося нове покоління німців, яке почало задавати своїм дідусям, бабусям і батькам, чи правда те, що вбивали вони іноземних громадян для того, аби досягти якихось своїх цілей та ідеологічних. І от я вважаю, що з Росією точно буде так само. Тому це для нас загроза на роки, в незалежності від того, якою вона буде. Чи вона розчленується на інші держави, чи впаде режим Путіна, чи прийде хтось із наступників, там нинішніх лібералів, чи це буде зовсім якась інша форма управління. Але те, що ми маємо вже сьогодні продумувати інструменти, як протидіяти їм, і як формувати якесь шефство над Росією, чи дерашизувати цих росіян, це залишається відкритим питанням, але те, що багато роботи буде, не викликає сумнівів. Ну, панове, я, по-перше, вам дякую за розмову. Час завершено, але це було дуже приємно. А по-друге, я сподіваюся, що, ну, я не знаю, як дерашизувати, оце нам з ними зробити, але я точно думаю, що ми доживемо, дай Бог, до того моменту, коли українська пропаганда буде вестися на Росію, транслюючи, на відміну від наших сусідів, справжні демократичні світові цивілізаційні цінності. Я б одне сказав, у військовому плані треба пам'ятати, що є військові і цивільні. Між нами є правила взаєможиття. Так. А в інформаційному фронті всі ми воїни. Абсолютно. Ми всі учасники інформаційного фронту, всі громадяни України і всі цивілізовані люди. Точно. На цьому я пропоную завершити сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що в гостях про інформаційну війну ми сьогодні говорили з Олександром Солонтаєм, експертом Інституту політичної освіти, і Максимом Джигуном, політичним аналітиком. Я вам дуже дякую за розмову. Приходьте ще. Ну, а марафон «Єдині новини» триває.